Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, сьогодні я вирішив з вами поговорити про тему, яку, знову ж таки, обговорюють, до мого великого здивування, в просторах українського суспільства. Ця тема пов'язана з так званими гарними росіянами. Я вирішив з вами це проговорити, тому що для мене є абсолютно абсурдна ситуація, коли в Україні 10-й рік відбувається війна, яку розпочала Росія, 2-й рік відбувається широкомасштабне вторгнення з боку Росії, а в нас в Україні чомусь продовжується дискусія з приводу того, що виявляється, десь в світі і в Росії є росіяни, з якими можна вести діалог, і ось з ними можна було примиритися після того, як Україна отримає перемогу над Росією. Давайте, друзі, ми проведемо таку невеличку історичну паралель. Коли відбулось руйнування Радянського Союзу, так, деякі західні країни, а в першу чергу Сполучені Штати Америки, так, вони видихнули з тим, що цей такий монстр геополітичний зник з карти світу, і вони, в принципі, погоджувалися, так, допомагати тим країнам, які відійшли з Радянського Союзу, так, здобули незалежність, це Україна, це Молдова, це прибалтійські країни, там Білорусь, Казахстан і інші, а також допомагати росіянам. Так? Тобто вони повірили в цю ілюзію, що Радянський Союз розсипався, і там є хороші русські, які можуть побудувати демократію в Росії. І в принципі, коли президентом Росії був Єльцин, начебто ця така гібридно-брідова ідея, вона мала свої якийсь факт. Тобто начебто були в Росії там незалежні засоби масової інформації, була певна свобода слова, але ж були і ті чинники, які показували, що Росія нічим не змінилася. Це є продовження Радянського Союзу. І лише згадати події жовтня 93-го року, коли відбувся розстріл російського парламенту і першу чеченську війну. А потім була ще друга чеченська війна. Але, знову ж таки, західні країни давали певну допомогу Росії. А в 2000 році туди прийшов в Росії до влади Володимир Путін. І сказав про те, що нам демократії не потрібні. Ми будемо жорсткими методами наводити порядок в Росії. І, в принципі, за рахунок того, що почалось збільшення росту цін на енергоносії, Росія якось почала сама викручуватися із тих фінансових проблем, які в неї були в 90-х роках. І в Європі навіть тоді вірили в те, що росіяни змінилися, що з ними можна вести якусь дискусію. Але все почало змінюватися з 2008 року, коли Росія здійснила вторгнення до Грузії. Уже був перша така ознака того, що там нічого не змінилося і, в принципі, потрібно далі займатися руйнівними процесами в Росії, щоб ця країна раз і назавжди зникла з геополітичної карти і не завдавала нікому горя. У 2014 році Росія здійснила окупацію Криму, розпочала військові дії на Донбасі. В принципі, ця легенда про гарних росіян, які начебто там мали створитись після повалення Радянського Союзу, повністю розсипалась. А вже 24 лютого 2022 року, ну тут цей міф остаточно розвалився. І от начебто Перша чеченська війна, Друга чеченська війна, війна Росії проти Грузії, війна Росії проти України.
Усі ці фактори вони мали би показати, і тут я вже буду говорити не про світ, а про нашу державу, факт того, що з росіянами не можна вести ніяких дискусій, навіть якщо там є ті люди, які говорять, що вони проти режиму Путіна, і в принципі вони це все засуджують. Я поясню чому. Тому що ці люди, вони слідкували за процесами Першої Чеченської війни, Другої Чеченської війни, війни Росії проти Грузії. Ні, будь ласка, вони здійснювали якийсь величезний опір. Так, там були деякі люди, які це робили. Проте їх вже немає в живих. Всі інші люди, вони за цим слідкували, казали, ну ж Путіну відніє. Він ж самий тут найрозумніший. Того він має право здійснювати такі дії. А ми будемо за цим слідкувати. Ну і дивитись, вийде, вийде, не вийде там. Якось будемо вирішувати по-іншому там, ситуацію з настроями по відношенню до того чи іншого правителя. Тобто, жоден із тих росіян, які зараз виступають на каналах українських пропагандистів, вони палець о палець не приклали, щоб запобігти тим війнам, про які я говорив вище. Тому дискусія з приводу гарних росіян, її в Україні станом на зараз немає. Я поясню чому. Тому що за 10 років війни Росії проти України і 2 роки повномасштабного вторгнення в українців настільки вже вселилась люті ненависть до росіян, що, в принципі, ці теми вони дуже болісно сприймаються суспільством. Але є ж завжди у будь-якій проблемі і ситуації але. У нас є пропагандисти, які переживають в першу чергу не про долю України. Їм Україна – це заробіток. Це спосіб заробітку, це спосіб добробуту. А вони ж в першу чергу думають про свої рейтинги, про те, щоб на їхніх YouTube-каналах були перегляди, клікабельність була висока. Тому вони запрошують так званих гарних росіян і намагаються імплементувати в українське суспільство думку про те, що тут начебто є якась дискусія з приводу того, а чи потрібно гарних росіян запрошувати в прямий ефір, чи не потрібно запрошувати в прямий ефір? Знаєте, скажу так, якби б такі пропагандисти, як Мосийчук і інші, так, це 24-й канал, цей прямий канал, не запрошували б росіян, да? Які начебто говорять, що ми за вас, ми за Україну, а коли ти їх питаєш, а як ви відноситесь до того, що Україна скоро звільне Крим, Донбас? Да ні, ну ви що, ну як це Крим можна звільнити? Крим – це російський. Так ось, якби цих гарних росіян, ці люди з різних каналів не запрошували, то цієї дискусії б ніколи б не було з приводу того, чи є гарні росіяни. Тобто, до чого я хочу загалом підвести такий підсумок того, що сказав, і що зараз висловлю, що цю дискусію в Україні нав'язують штучно. Так само, як була штучна дискусія з приводу мови. Ось якби на телеканалах, в Верховній Раді і в інших місцях активно не обговорювалось питання мови, защита рускоязичних і так далі, повірте мені, був би більш швидкий процес переходу там будь-яких областей на українську мову. Тому що це б ніхто б не тригерив, на цьому б ніхто б не грав. Так само і з гарними росіянами. Якби їх не запрошували в прямі ефіри ті безсовісні канали, а я їх називаю безсовісні, другий рік повномасштабної війни ви собі дозволяєте запрошувати якихось росіян, і нам дуже цікава їхня думка. Да страти ми хотіли на їхню думку. Вони зруйнували майже всю країну. То якби їх би тут би не було, то ніяких дискусій також би ніхто б не починав.
Ось це потрібно зрозуміти. І останнє, що хочу сказати. А ви собі можете уявити ситуацію, щоб під час Другої світової війни в будь-які засоби масової інформації Великобританії включалися б. От, до прикладу, ми уявимо, YouTube-канал є під час Другої світової війни. І от там сидить журналіст, телеведучий Сполучених Штатів, Боже, Великобританії, і він каже, я от включаю до вас німецького якогось ліберала, і цей німецький ліберал, до прикладу, починає говорити, що да, Великобританія, ми за вас, але, до прикладу, Францію ми звільняти не будемо. Франція – це Німеччина. Нідерланди ми звільняти не будемо, бо ну, Нідерланди – це ж Німеччина, Гітлер ж захопив це. І, в принципі, ви би теж якийсь би шматочок би Великобританії віддали. А так, можливо, там існуєте якось собі. В уявній незалежності. Можете собі уявити таку ситуацію? Щоб таке було під час Другої світової війни. Ви хоч десь чули під час Другої світової війни поняття «гарний німець»? Чи «гарний німець» нацистської ідеології? Тому, друзі, підсумовуючи це, я дуже хочу, щоб ви зробили висновки в таких складових. Перше, повністю перебирали ті канали, які дивитесь, і слідкували за тим, кого вам намагаються втюхнути. Якщо такі, як пані Масийчук Наталія, намагаються вам втихнути гарних росіян, то це є ознака того, що їй такі завдання дають, ну, або, скоріше, Коломойський чи хтось інший. Тому що якби ця б людина була патріотична, так? Якби ця б людина думала в першу чергу не про свої засрані рейтинги її ютуб-канала нещасного, а про долю української держави, то, напевно, вона би це б не робила. А вона продовжує це робити. І, до речі, хтось мене запитав, чи може там, до прикладу, цій передачі з'явитися Нестор Шуфрич або якийсь інший представник ОПЗЖ. Я вам одразу можу сказати, звичайно, вони можуть з'явитись. І коли ви Масійчук будете казати, а чому вони там з'явилися, вона вам скаже, аж по них немає вироку суду, а якщо ж вони не винні, то, в принципі, я їх можу запрошувати. Тобто аморальні люди, так? Аморальні канали, які це роблять. Тобто перше, ви повинні повністю це прокручувати. І друге, найключовіше, що ви повинні запам'ятати, що ніяких дискусій з приводу гарних росіян немає. Це чергова штучна конструкція українських пропагандистів, які намагаються нав'язати цю конструкцію українському суспільству. Аналогію я провів з штучною дискусією навколо мови. Тому що про що вони будуть, в принципі, далі говорити, якщо от не про там гарних росіян. Передачі будуть нецікаві, рейтинги їхні будуть падати. І третя ще причина, чому вони їх запрошують, тому що вони продовжують орієнтуватися на російськомовну аудиторію, вони це прекрасно розуміють, що російськомовна аудиторія, вона більша, ніж українська мовна. Тому вони, в принципі, не хочуть привчати свої щелепи до української мови, а, в принципі, можна перейти на російську мову і говорити з росіянами російську мову. Це, в принципі, так коротенько я вам розповів про основні питання, які стосуються цієї глобальної теми. Можливо, я ще зроблю якийсь більш великий стрім, де ми ще більш детальніше про це поговоримо. Тому закликаю підписуватись на YouTube-канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео перегляньте, поставте йому вподобайку, прокоментуйте його, а також поділіться ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні, хай щастить вам!